дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Смачні та солодкі десерти стали чи не найулюбленішими смаколиками жінок, а подеколи і чоловіків. І от сьогодні ви дізнаєтесь, побачите, і прямо зараз зможете разом з нами приготувати смачну прикрасу для найулюбленіших. До нашої студії ми запросили Оксану Ворону, кондитерку. Доброго дня. І Оксана нам сьогодні покаже, як же зробити ось такі гарні прикраси для тортиків, для, можливо, тістечок, для чого ще ви можете використовуватись такі можна прикраси? Просто як сувенір подарувати, не обов'язково це на торт ставити. Ага, тобто це може бути навіть сувеніром. Супер. Так. Ага. І такий сувенір можна їсти. Можна. Так. З чого виготовляють такі смаколики? І чи вони корисні взагалі? Чи там тільки цукор? Що там? Там цукрова пудра знаходиться, желатин, загущувачі різні, ароматизатори. Тобто це все... Ну, все їстівне. Все їстівне. Так. Звичайно, їстівне. Чи можемо ми оце все їстівне зробити без додавання штучних барвників? На жаль, цього неможливо зробити, тому що там йде глицерин, від якого мастіка не кришиться, не сохне. Тобто дуже важко зробити це. Я зрозуміла. Якщо нам зробити це в таких тонах, наприклад, коричневий, чорний, білий, то, мабуть, туди можна менше додавати різних штучних барвників. Можна більш ніжний колір зробити, трішечки барвника. На жаль, також ми не можемо туди додати барвники, які йдуть з буряка там, чи з моркви, я знаю, таке додаю до крему. Тільки штучне, на жаль. Ну, але ж коричневий, це можна ж додати какао і буде мати коричневий так, колір. Так, це якраз додають какао, і він такий має шоколадний присмак, дуже добре, дітям подобається. Це можна додати у домашню мастіку, використати. Рецепт ми з вами... Ми дізнаємось, так, рецепт у нас буде, і ми будемо знати, як зробити таку мастіку, з якої можна зліпити потім смачний десерт. Так, і вона більш натуральна вже йде. Натуральна? Так, цю я купляю, вона зроблена, ну, там, з спеціальних інгредієнтів, щоб вона була пластична, така м'яка, то домашня, з нею потрібно дуже швидко працювати, бо вона сохне, але вона... Натуральна. Але вона натуральна, так, її треба швидко з'їсти. Так. Угу. Ну, що, тоді у нас є отакі три шматочки, з яких можна ліпити. Це три шматочки сировини, так, з якої потім можна щось виготовляти. Чи однаково вони ліпляться? Так, вони однакові за, як сказати, за консистенцією, функції в них однакові. Угу. Тому можна ліпити. Так. Оксан, я дивлюся, скільки смакоти гарної ви принесли. Це ж напередодні жіночих свят. Так. Тут є гарні жіночки, подивіться, вони всі різні. Одна десь, мабуть, в салоні. По салоні. І вона сидить десь там собі в ванночці, у неї так, у неї зачіска на голові, в халатику такому. Так, дуже гарна така дівчина, вся в рожевому, ну, одразу видно. І капці навіть стоять поблизу. Все це можна зробити. І є ще і вода там. Ви подивіться, наскільки гарно виконана ця робота. Я покажу навіть ближче її. Ближче візьму, можна ж так, так взяти. І це їсти все, і навіть можна цю підставку їсти, чи ні? Ні, в підставці не на дні пінопласт, він обтягнутий мастікою. Угу. Так. Але це можна повністю виконати із мастіки і з'їсти. Дуже гарно, просто надзвичайно. Такі, знаєте, вироби неймовірні. Є все тут і дуже схоже. Це ж треба було рушничок це зробити. Треба ж було пальчики цій дівчинці і волосячко навіть зробити. Ну, такий витвір, солодкий витвір мистецтва, можна Дякую. Сказати так. Гарна дуже дівчина вийшла. Це ваша власна авторська задумка, так? Я ідею знайшла в інтернеті. Але зробила вже на свій лад. На свій лад. Ось так, бачите, як є така у нас дівчинка. Ось ми ще раз вам покажемо. Ну, надзвичайно гарна, справді. Дівчина, можна зробити таку, але ж це, мабуть, довго. Так, це займає приблизно 3-4 години. Угу. Повністю з макіяжем для неї.
Ми сьогодні можемо зліпити фігурку, яка приблизно займе там 8-10 хвилин. 8-10 хвилин. Якщо ну, так це швидше. Підемо. Давайте будемо робити. Давайте. Що нам треба для цього? Беремо рукавички, як завжди, так? В рукавичках працюємо. Все, щоб було стерильно, чисто. Так, одягаємо рукавички. Так, для роботи з мастікою потрібно рукавички брати якомога менше, тому що якщо вони будуть на вас великі, то на мастіці будуть залишатися ну, складочки. Угу. Тому вони повинні обтягнути повністю ваші пальці. Так, пальчики повинні бути обтягнуті. Ну, не знаю, ніби обтягнуті, так, наче є. Так, тепер беремо мастіку. Можете от... Біленьку. Біленьку можна взяти. Шматочок невеликий. Маленький і... шматок, так. І розминайте її, тому що вона жорстка. Угу. І потрібно під температурою ваших рук трішечки розігріти. Розігрівати. Більше шматочок. Більше можна взяти, так? Так, бо я дуже вже маленький взяла, так? Треба ще більше взяти. І потім вона така солодка, така пахне, пахне ваніллю. Дуже смачна. Так, вони дуже пахнуть. Мені здається, воно схоже на морозиво. На морозиво, так, я ж кажу. Тільки тепленьке. Смакота. Так, тепер ми розминаємо. І що треба буде нам зробити з цієї мастіки? Потрібно розім'яти, щоб вона була піддатливою. Угу. Дуже вона така... Ого, це ви багато взяли. А я так, бачите, маленький шматочок. Ну, мене буде скромно. Така маленька буде так, робота. От, наприклад, можете взяти мій шматочок. Угу. Ми її розминаємо. Угу. Розім'яти треба так, щоб вона була як пластилін. Так. Угу. А пластилін подеколи ще й нагрівають. Мастіку дуже нагрівати не потрібно, от як, наприклад, в мікроволновці там чи біля батареї, бо вона може бути дуже попливе. Да, попливе. Угу. А від теплоти рук вона якраз приймає ту консистенцію, яка потрібна. Що ми з нею будемо ліпити? Скручуємо от такий кружочок. Кружечок, а я вже його розкрутила. Так, добре, зараз скрутимо. Покажіть це все швидко. Мені, може, більше візьміть мастіки, може це. Цей шматочок. І ще більше? А, так. Ага, отак нехай буде. Ну добре, тоді я цей залишаю, зроблю ще. Угу. І робимо такий шматок, так? Так. Кружечок. Що потім з нього робити? Потім ми його трішечки руками робимо, щоб він був як конусовидний такий. Угу. Так. Ось так? Ну, ніби то є. Ось так. Так. Ага. Тепер ми садимо. Угу. Треба, можна на основу, можна кудись іще, де у нас так. Там є можливість. Так, є таке. Тепер будемо ніжки робити. Це в нас медведик буде. А, це ведмедик. Ось як, зрозуміло. А для ніжок нам треба для якісь... Для ніжок ми знову в кружочок, скатимо. Потім розкатимо таку, як невелику ковбаску. Так. І ділимо її навпіл. Угу. Потім, дивіться, прикладаєте до руки, щоб утворилась така ніжка, лапка. А, я зрозуміла. Ліпимо лапку, так? Так. Ага. Тут не потрібно якихось точних методів. Чим він такий, рука одна туди, тим він цікавіший буде. А, ми приліпляємо тепер до нього лапки. Так. Угу. Так. Другу робимо. Другу. Лапку. Так, ось вона є. Друга. Так. Тепер же треба йому... Це тулуб був. Тепер треба йому зробити голову. Спочатку робимо ручки, тому що голова буде прикладатись і закриє те місце, там, де руки в нас будуть кріпитись. Ясно. Ну, така... Так само, як і ніжки, тільки трошки поменше ми беремо. Знову ж таки навпіл ми поділили. Так. І зробимо тепер ще дві ось ручки. Так. Угу. Ручки можуть бути трошки довшими. І... Від шиї. Від шиї, ага, зрозуміло. Так, такий буде ведмедик смішний. Я вже бачу. Перший раз. Так, ось так ми це робимо. Так. Угу. Тепер вставляємо зубочистку для того, щоб голова в нас щоб не перехилилась назад. Угу. Так,
Її треба довше, мабуть. До кінця. Аж до кінця. Так. Угу. Тепер беремо великий шматок мастіки. Угу. Не бійтесь брати багато, чим в медведика більша голова, тим більше малючніший і миліший він буде дивитись. Так, буде великим ведмедик наш. Ага, давайте зараз спробуємо зробити. І голова ось такою може бути, так? Я думаю, досить. Загладити отак, щоб вона така більш-менш гладка була. Така овальна. І трошечки сплюснули, бо якщо вона буде занадто округла, вона медведика буде перехиляти назад. Угу. А потім така мастіка ж тримається, так? Так. Рівненько. Головне там почекати півгодини, щоб вона скріпилася між собою всі деталі і підсохла. Так, є. Тепер будемо робити маленькі вушка. Угу. Два шматочка невеликих мастіки і скатуємо їх. Теж скручуємо. Угу. Цікаві справді вушка такі. Ось такі невеликі, як горох. А, як горошок. Так. Ага, а я вже зробила більшими. А якщо більші будуть? Хай будуть більші. Хай будуть більші. Ну, отакі от вушка будуть. Далі ми ось так робимо. І прикріпляємо. Угу. Ось таке вушко. Так. Ага, вушко, ось воно є. А так добре кріпиться, ви подивіться, як мастіка. Так, вона, коли під температурою рук, вона дуже добре скріплюється. Так. Але якщо залишити там буквально на 15-20 хвилин, вона вже починає сохнути. Так, вушка є, вушу ведмедика. Так, мордочку. Угу. А, ще й мордочка ж буде, звичайно, ще ж мордочка. Ось такого шматочка буде достатньо. Угу, маленько. Так. Ну, у мене ж голова була великою. Так, ви можете. Вуха більші, то можна зробити і мордочку таку. Її теж трошки приплюснути треба. Так, от таку овальну більш зробити. От така? І ще більш овальна. І ще більш овальна. Ось так. І приблизно по центру ось так. Голови. Так. Ой, ну такий він. Ось. Смішний. Ось так трошки. Трошки сюди. Так, тепер є? Чорну мастіку. Зробимо очки і носик. Носик у нас більший, очки чим менше, тим краще. Носик може бути більшим. Що додають до чорної мастіки? Якщо це в домашніх умовах і вам потрібно зробити якнайнатуральніше, ви можете розтовкти активований вуголь і додати у розтоплений желатин. І желатин під своєю температурою допоможе розтопитися краще вуглю, і ви зможете прикрасити тоді вже свою витвір чорним кольором. Так, зрозуміло. Різні засоби використовуються і треба. Ага, а дивіться, якщо так, це я неправильно зробила? Трошки. У мене не такий. Так, у вас може бути такий, я зараз покажу, як в мене. Добре. У мене буде такий кругленький і трошки буде ось так стирчати. Дивіться, смішний. Клас! Ой, який гарнюня, гарнюня. Ну, в мене такий вийшов, дивіться. Ось він. Такий ведмедик. Бачите, різні зовсім ведмедики повиходили сьогодні у нас. Я вам більш того скажу, якщо одну фігурку я, наприклад, роблю медведика, і мені потрібно ще там 2 чи 3 зробити, вони всі виходять різні. Ніколи не виходить однаково. В одного майстра не може бути однакової роботи. Завжди щось може бути інше. Ось такий ведмедик вийшов сьогодні. Ну, супер! Я думаю, що батьки, які зараз дивляться разом з дітками, можуть зробити смачні вироби, а можуть із пластиліну зробити. Так. Такого ведмедика. А якщо дитина це сама зробить, а потім ще й з'їла, вона отримає просто задоволення. Супер, скільки задоволення можна отримати напередодні свята, можна маму привітати, сестричку, чи може когось із подружок, так? І ось такий, ой, в мене трошки відпала лапа. Для того, щоб трималися усі наші лапки, там, то треба, мабуть, міцніше потримати? Так, більш міцніше склеювати. Якщо ви довго ліпите, ще не можете без розліпити, то можна краплиночку водички. І тоді воно цукор буде розтане триматися. І так. Це фіксується. Оксаночка, ну, супер просто. Я хочу ще показати ближче ці ваші роботи, які ви принесли
інші, і ми ще покажемо рецепт, ми ще дізнаємося, як можна приготувати в домашніх умовах це все, мастіку, якою може бути ще мастіка. У нас є декілька різних рецептів, ну от ми зараз один з них подивимось, прочитаємо, що ж там є, так? А я поки що покажу ваші роботи, покажу різних дівчат, на яких є, подивіться, така спортсменка. Ось вона. У неї тут маленькі гантельки, у неї є така доріжка, коврик і килимочок такий, вона працює. І навіть такі кубики на животі в неї теж промальовані. Ось, ми бачимо, що вона така спортсменка, себе тримає дуже міцно в формі завжди. І тут є її знаряддя. Ті, які їй потрібні. Ну, дуже гарна дівчина насправді вийшла. І не видно, що вона зроблена з солодкої мастіки. Гарна, ну, насправді. Ось так вона виглядає з цього боку, бо треба дивитися ж на неї з усіх боків, так, коли вона така надзвичайно гарна. Теж можна все це використовувати, якщо ми в домашніх умовах зробимо, то вона може бути світлого кольору, так? Так. Можемо додавати до мастіки те, що нам потрібно, те, що є у нас вдома, і використовувати. Якщо це трошечки там буде, наприклад, чогось, ну, інгредієнтів не настільки натуральних, і якщо їх буде зовсім мало, то я думаю, нічого страшного. Так, на такий об'єм цукрової пудри, ну, барвник майже ніяк не впливає на організм. Угу. Так, зараз іще одну подивимось. Ось вона так виглядає. У нас, подивіться, яка тільки гарна дівчина. Ну, вона, мабуть, на фотосесію зібралася, так? Вона сидить з тортиком. Ну, Оксана, я не знаю, це не ви? Часом. Ні. Дівчина, яка готує торти. От, зробила торт і чекає на гостей. Чекає на гостей. Бачите, залізла сюди на самий верх. Дуже гарна робота, просто надзвичайна. Ми бачимо, що тут є плита, конфорки, все це тут у нас стирчить, всі так, ці ручки. В кастрюльці борщ. В кастрюльці борщ. Ви подивіться, яка краса. Ну, просто неймовірна. В кастрюльці є борщ. Ось так. Видно його навіть. Якщо вам видно зараз сюди, я не знаю, як вам показати ближче, щоб ви побачили, але в кастрюлі є борщ. Ось так виглядає ця дівчина. Ну, просто неймовірна. В неї ще дуже гарне вбрання. Я обов'язково покажу, як вона виглядає з цього боку. Подивіться, тут навіть бантик зроблений. Насправді, такі витвори мистецтва можуть приготувати, можуть зробити кондитери. Виглядає все це неймовірно. І я не знаю, чи це для прикраси, чи це, щоб просто воно стояло, його шкода їсти потім. Дуже гарні роботи. Дуже багато насправді замовляють, і вони не їдять, а залишають на пам'ять. Угу, залишають на пам'ять. Ну, насправді, що ж тут, як же тут її їсти, якщо так гарно все це виглядає. Але солодка, бачите, все тримається. Я дивлюся, що на ручці навіть тримається увесь цей торт. Так, такі складні фігурки, вони робляться на каркасі. Це спеціальна харчова проволока, на яку кріпиться вже мастіка і формується частина тіла. Ясно. І можна такий дротик їсти? Ні, такий не дротик можна. Не можна їсти. Ви можете окрему деталь висунути дротика, а мастіку з'їсти. Угу. Так, Оксаночка, ну що ж, скільки всього ми сьогодні побачили, ще наостанок ми зараз покажемо рецепт все ж мастіки, щоб люди зробили собі вдома. Ось, і вже на сьогодні будемо завершувати наш частинку ефіру. Я вам надзвичайно вдячна. Вдячна за такого гарного ведмедика. Я також вдячна за запрошення. Ось він, рецепт натуральної мастіки. Люди прочитають зараз, запишуть собі і можуть поділитися з своїми друзями. Так. Будуть знати, як це краще виготовляти в домашніх умовах. Ну що ж, я так думаю, що за нами будуть повторювати. Тим більше, що зараз свята, а хочеться, щоб усім людям, які дивилися, в яких є святковий настрій, щоб ще було приємніше, щоб ще було приємніше зробити ось таку смакоту, щоб потім можна було її з'їсти з задоволенням, щоб це все було гарно. Насправді, Оксаночко, я теж вас вітаю святом. Хочеться, щоб щастя було більше у нашому житті, щоб було різних моментів більше і солодких, а особливо солодких так для вас. Дякую. Ну що ж, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.